Онлайн чи офлайн? Від учора вся Україна знову у жовтій зоні. Чи закриють школи і садочки через невакцинованих вчителів? Питання, що зараз найбільше турбує батьків учнів. Як саме в умовах карантину працюватимуть заклади освіти? І чи готові сумчани до онлайн-навчання? Тему досліджували журналісти СТС. Я против навчання дистанційно. Лучше усваивать інформацію, коли знаходяться в аудиторії. Це дуже погано, тому що вони не роблять те, що в школі виконують. Це розслабляє їх, так сказати. Да? І, я думаю, оцінки будуть відповідні. Лично я із Сумського району. Мені було неплохо вчитися дистанційно, тому що менше перевідування на проїзд, на ще тут, а так вдома. Обмінятися з друзями новими знаннями та емоціями, поспілкуватися наживо із вчителем. Таким було учнівське життя ще 2 роки тому. Адаптуватись до онлайн-освіти всіх змусила пандемія коронавірусу. Для мене, як для старости групи, це було дуже складно, адже дуже багато студентів, які проживають в сільській місцевості, вони просто не мали змоги в певний час зайти на пару, зайти в конференцію. Хотілося б все ж таки навчатися в аудиторії. Крім того, каже другокурсниця Дарина, коли ти навчаєшся вдома, є багато факторів, що тебе відволікають. У мене, наприклад, є студенти, в яких є маленькі сестрички, маленькі братики, в яких є бабусі, дідусі, які не ходять на роботу, які сидять вдома. Це дуже незручно. І для мене також було незручно, коли в мене вдома батьки, і мені треба закриватися, закривати все, і просто сидіти, бо в мене почалася пара, і не дай Бог, там хтось щось почне говорити. Улюблений предмет п'ятикласниці Ані – математика. Крім школи, дівчинка відвідує творчий гурток. Під час карантину заняття в ньому також проходили дистанційно. Дуже було складно, коли на хореографії, тому що дуже мало місця, а там ми в великому залі займаємося. А тут дуже мало місця і незручно робити всякі вправи. Мені подобаються більше живі уроки. В онлайні може бути щось з інтернетом, вчителя або в тебе навіть, може щось бути з апаратурою. Батьків школярів дистанційка також не радує. Моя дитина залишається вдома сама постійно. Я на роботі весь час. Вона погано їсть. Я думаю, що вона взагалі не їсть, тому що ніхто не контролює. Плюс процес навчання, мені здається, вона не так сприймає інформацію, тому що вона відволікається постійно. А от другокласниця Марійка знаходить свої плюси в онлайн-навчанні. Тому що ніхто тепер не підікає. А в школі? В школі всі галасять. Натомість батьки Марії категорично проти дистанційного навчання, бо, кажуть, це шкодить оцінкам і здоров'ю. Діти в гаджетах, ми після першого класу одягли очки. Це цілий день, ти, вважай, сидиш з дитином за уроками. А роботи немає, тому що ти не можеш ні з ким оставити дитина. З 23 жовтня в Україні знову запровадили жовту зону карантину. На вимогу уряду навчання у школах, дитячих садочках, коледжах і вишах припиняється, якщо там принаймні однією дозою не вакциновані 80% усіх працівників – від викладачів і вихователів до кухарів. У нас є 14 закладів, які мають менше, ніж 80% щеплень працівників закладів освіти. Тобто на сьогоднішній день ці заклади йдуть на дистанційну форму навчання. Перші, четверті класи вони можуть навчатися в закладі освіти. І якщо є НВК, дошкільне відділення, то вони також можуть бути присутніми в закладі освіти. Якщо область опиниться в червоній зоні, щеплення повинні мати усі 100% колективів навчальних закладів. Головна освітянка області додає, педагоги Сумщини свідомі і зараз активно щеплюються другою дозою, бо прагнуть надавати якісні знання саме в закладах освіти. Новини СТС.